Сергій Хлан з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради і військовослужбовець Збройних сил України. Сергію, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні. Героям слава. Давайте поговоримо про Лазурне. Лазурне, значить, Збройні сили України знищили ворожі бази в курортному селищі Лазурне. Це Херсонщина. Розкажіть, будь ласка, які наслідки цього удару і що це за ворожі бази там? Ну, це вчора було. Дійсно, окупанти розмістили в одному з санаторіїв в Лазурному свій черговий командний пункт, свою базу, склад боєкомплектів. І вчора якраз туди дуже влучно втрапили наші Збройні Сили України і хаймерси, вони, знаєте, це останній тренд такий наших Збройних сил України. Дуже влучно знищили абсолютно всю базу окупантів. Хірургічно знищено, завалено, боєкомплекти здетонували. Все, як останнім часом в нас відбувається. А сьогодні зранку так у нас в Новій Каховці черговий салют. Новокаховська громада, село Райське, о 5-й ранку, туди влучно, знов-таки, хаймерсами поцілено і знищено таку ж знову потужну чергову базу рашистів з боєкомплектами. Вибух шалено великий і, до речі, детонація там ще й до цього часу триває. Дуже-дуже потужний вибух, дуже-дуже влучне попадання. Ще цієї ночі, з вечора це почалося, було село Чулаківка, Голопристанський район, так само знищено базу орків. Тобто за ніч фактично дві бази орків з двома складами боєкомплектів, техніки рашистської живої сили. Це щодо тилів. Тобто в тилу сьогодні два влучних попадання, ну а ранковий салют, так то взагалі окрема тема, салют для померлих орків, як то кажуть, які вже ніколи не прокинуться. А ще й до цього наші Збройні Сили абсолютно чітко, знов-таки завдяки авіації, знищили розташування орків на передовій, і це вже командування «Південь» передало офіційну інформацію, що біля Давидів Броду і Благодатного було знищено польові склади рашистів і командування рашистів, яке було знов-таки на передовій. Тому ми бачимо така абсолютно системна робота Збройних сил України по знищенню не тільки на лінії фронту рашистів і польових складів, а ще й в глибокому тилу. І якщо рашисти думали, що їм вдасться навіть пересунути свої склади боєприпасів за Дніпро на лівий берег і думали, що їх там не достануть, то виявляється, що абсолютно чітко і послідовно знищується. Навіть в Лазурному, це ще далі від лінії фронту, орки розташовують свої бази і боєкомплекти, але хаймерси достають. І це затрудняє якраз логістичне перевезення боєкомплектів живої сили до передової. І це дає перевагу нашим Збройним силам на передовій якраз для того, щоб можна було звільняти нашу рідну землю, звільняти Херсонщину. Сергій, ну ми бачимо, що тішать такі новини, такі звістки українців. Люди зараз приємно вражені такими новинами, які ви нам щойно розказали, пишуть нам в чаті, дякують Збройним силам України, що вони великі і молодці, і дякують за ці салюти, скажімо так. Знаєте, у мене яке питання, Сергію, а як оце росіяни розміщують оці військові бази свої? Вони які місця для них обирають? Бо, ну, я так собі пам'ятаю, Лазурне, я була в Лазурному, значить, це ж просто на березі моря. Тобто вони ближче до моря, до курортів, чи ближче в населені пункти, щоб поміж людей поставити свої бази, щоб, не дай Бог, там прикритись людьми в черговий раз?
Це в лазурному там командування, воно розташувалося якраз на курортній базі. Ну, хотіли поближче до моря, розумієте, хотіли поплескатися, але ж погорять воду трошечки у пеклі. А зазвичай вони розміщають, ну, якщо ми бачили по Новій Каховці, то ми бачимо, що вони склади боєприпасів розміщають вже якраз в великих містах. І Нова Каховка вже третій вибух, якщо брати ще й Таврійський, то це четвертий. І вибух, і ми бачимо, що вони розміщають в промзонах, ну там, де є великі складські приміщення, вони ж використовують їх, але це все відбувається в містах, і Нова Каховка це все ж таки друге місто після Херсона по численності населення. І ми розуміємо, що ці вибухи, вони, ну, як перший вибух в Новій Каховці, він повибивав шибки в будівлях мирних мешканців, але це вимушена міра. І, до речі, ми закликаємо людей бути обережними і розуміти, якщо є неподалік розташування складів рашистів, то треба приймати всі міри безпеки для того, щоб убезпечити себе, убезпечити своє майно. Це вимушена міра, і, на превеликий жаль, ми маємо так робити, щоб щоб страждає і цивільна інфраструктура. Але наші збройні сили діють настільки точково, хірургічно, що, як ми бачимо, мирне населення не страждає. Сергію, а як, до речі, мирне населення реагує на салюти від Збройних сил України? Ну, бо знаєте, я вам скажу, чому. Бо я побачила різні відгуки. Хтось там публікує відео, і ми чуємо, що людина говорить за кадром, і вона каже: молодці, давайте там повбивайте їх всіх. А є ж і зовсім інші. Є люди, які не задоволені цими салютами, так назвемо їх. А ви знаєте, я навіть у себе на сторінці прослідкував коментарі. Дійсно, ви правильно кажете, є абсолютно багато тих, хто невдоволених. Але з'явилася така величезна кількість російських ботів, і їх настільки багато, і вони навіть, якщо навіть слідкувати за цими негативними коментарями, то прослідковується, що ці сторінки там створені нещодавно, і така, знаєте, відверта російська пропаганда. А більшість людей абсолютно радіє, і я хочу сказати, і по Херсону, коли там є взриви в Чорнобаївці, останнім часом знищуються склади, і по Новій Каховці, і по Каховці, в мене багато, ну, звичайно, Каховка, Нова Каховка, це взагалі мій рідний край, і ви знаєте, мені стільки повідомлень приходить, і кажуть, що, ну, ми вже чуємо і знаємо, що наші збройні сили рядом. І це найбільша радість, незважаючи на всі ті вибухи, які відбуваються. Вони кажуть, ми сидимо в підвалі і радіємо, бо чуємо наші збройні сили. Були останні цифри. 10-15 тисяч російських військових зараз перебувають в Херсонській області. Чи помічаєте ви, що приїжджає туди підкріплення? Чи ця цифра стала? Потрошечки підкріплення прибуває, але прибуває воно, вони, знаєте, знов таки з оцими влучними попаданнями по складам і накопичуванню техніки, то вони їх розвантажують вже набагато далі від лінії зіткнення. Якщо техніка раніше приходила майже до Олешок, розвантажувалась в Олешках, і тут же вона переміщувалась в Херсон, в Чорнобаївці був найбільший логістичний склад якраз техніки орків. І вони там не боялися це робити, тому що, ну, останнім часом, якщо не брати останні два тижні, то ми можемо всі подивитися, що не змогли долітати туди наші ракети, ми не могли уразити накопичення росіян, тому що навіть байрактари, які на початку окупації дуже влучно нищили окупантів в тій самій Чорнобаївці, то був певний такий період, коли ми не могли туди достати, поки не було хаймерсів. І окупанти розслабились і знову таки навезли туди величезну кількість техніки. Але останні
три влучення в Чорнобаївці, які розтрощили все те, що поназвозили туди окупанти, воно не дає можливості їм сьогодні підтягувати сюди і техніку, і живу силу, і озброєння. Тому вони розміщуються все на лівому березі, але ж на лівому березі, знов-таки, як ми бачимо, наші збройні сили влучно нищать цю техніку. Тому є велика проблема в них зараз, і це якраз дає перевагу нашим збройним силам. Але все ж таки вони по ночам, як кажуть місцеві, нам зв'язуються і розказують, що вони інколи перекривають траси, і по ночам іде певне пересування техніки. І найбільше пересування техніки зараз і перекриття трас іде в Білозерській громаді. Тобто вони посилюють ось цей напрямок, де Станіслав, там Правдіна і так далі. Але ж наші збройні сили і там влучно працюють. Це точно. Знаєте, що люди в чаті в нашому в Ютубі, страшенно дякую вам, люди, за те, що пишете питання, запитують, які звістки Сергію від славетних херсонських партизанів? Наші херсонські партизани – це вже бренд, знаєте. І, до речі, херсонські партизани і ось ці всі склади, і те, що палає, це якраз взаємодія херсонських партизан, це якраз взаємодія зі Збройними силами України. А те, як на сьогоднішній день колаборанти поховалися і навіть голоса не подають, тож вони там раніше свої ролики записували, «Росія навсегда», там ще якісь пропагандистські відео писали, то зараз сидять по норам і їх вже не видно. І ось того уряду колаборантів і уряду ФСБшників. ФСБшники взагалі, кажуть, десь в громадському вже ходять, переховуються, а колаборанти тікають, бо бояться партизана. Партизани, знаєте, символ партизанського руху на окупованих територіях – червоне око. І вони розклеюють навіть ці листівки зараз по всій окупованій Херсонщині на обличчях зрадників. Червоне око, кажуть, ми тебе бачимо, обов'язково прийдемо. І абсолютно кожен зрадник вже тремтить і боїться. Тому що невідвертість покарання буде, і вона буде від наших партизан. І бікборди по Миколаєву в підтримку Херсона, і якраз листівки по самому Херсону. Партизанський рух – це взагалі окрема потужна така зброя. І ми пишаємось нашим рухом опору, ми пишаємось партизанами і разом переможемо. Однозначно переможемо. Ще вас хочу запитати одну штуку. Вона політична, вона не стосується Херсонської області, але чи прокоментуєте ви нам звільнення Венедіктової і Баканова? Це генпрокурорка, друзі, і це голова Служби безпеки України. Бо я чому питаю? Бо ви представляєте Херсонську область. Різні там на посадах СБУшники у вас працювали. Що ви скажете з приводу звільнення цих двох людей? Ви знаєте, я думаю, що треба було б взагалі і ще раніше це робити, бо ми давно казали про це. І це дійсно касається не тільки Херсонської області, бо Чонгар, да, який безперешкодно пройшли росіяни, і всі три лінії оборони на параді проїхали. Це питання не тільки окупації Херсонської області за один день, це і окупація Бердянська, це і оточення Маріуполя, це і взагалі Маріуполь, це і майже вся лівобережна частина Запорізької області, Херсонської області і Донецької області. Це взагалі, що росіяни в перші дні війни фактично взяли в окупацію таку величезну територію нашої країни. І тут ці питання треба було ставити набагато раніше, бо щурів, які є при владі, які приховували їх, треба притягнути до відповідальності. І не просто відстороненням, а треба, щоб були вже звинувачення, щоб були вже докази, щоб було вже завершено слідство. А відсторонення – це, знаєте, таке. І, до речі, дуже багато питань не тільки до СБУ. Що робила розвідка? Чим займалось місцеве самоврядування? Бо пан Гусєв, який знаходився на посаді голови обласної державної адміністрації, а зараз керує «Укроборонпромом», то саме при ньому було знищено формування територіальної оборони. Саме при ньому була територіальна оборона зведена на нівець в Херсонській області. Тому ці питання треба розглядати комплексно. І це на часі. На часі було з першого дня війни.
І добре, що зараз це відбувається, але треба не просто відсторонювати від посади, а треба називати винних, притягувати до відповідальності. Ну, як ви думаєте, назвуть винних чи ні, як завжди буває в нашій країні? А ви знаєте, обов'язково. Обов'язково назвуть винних, і якщо це не зможе зробити влада зараз, то обов'язково зробить суспільство це згодом. Просто я, знаєте, собі як думаю, ті, хто винний, вони вже ж давно потікали з нашої країни. Ну, вочевидь. А ми їх обов'язково знайдемо. Обов'язково знайдемо, і кожен понесе відповідальність. Ну, у вас багато представників там Служби безпеки виїхали з регіону. Вам відомо якісь цифри, там скільки цих людей? Ну, з регіону, з Херсону, я знаю, що багато і залишилось працівників і Служби безпеки України, і якраз і працівників прокуратури. Саме це є формальною причиною звільнення і Баканова, і Венедіктова, ну, те, що я чув, да, з офіційних джерел. Але ж, ну, це не просто питання, хто залишився. А питання, чого взагалі так відбулося, і чого мовчали, і чого прикривали, і як діяло місцеве самоврядування, і чому взагалі на цей рік, от я як депутат обласної ради, я просто волав, я кажу, на фінансування територіальної оборони області ставилось фінансування 0 гривень. От ви не можете навіть в це повірити, 0 гривень ставилось фінансування. Тобто ось така була дія навіть місцевого самоврядування. І я ж розумію, що хтось це пропонував. Зрозуміло, на жаль. Дякую вам, Сергію, за ваші думки, за інформацію по Херсонщині. Сергій Хлань був з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради і військовослужбовець Збройних сил України.